Великі продавці одягу та взуття в ЄС переміщують виробництво з Азії. Китай, В'єтнам та інші країни втрачають статус світових фабрик. Компанії відлякала глобальна криза у постачаннях. Контейнеровози застрягли у чергах біля великих портів. На товари чекають місяцями. Тепер фокус поступово зміщується до таких країн, як Болгарія, Україна, Румунія, Чехія, Марокко, Бразилія та Туреччина. Ця фабрика у Боснії та Герцеговині виробляє одяг та взуття. Каже, що у першу половину 2021 року зробила стільки, скільки було за весь попередній рік. Здебільшого європейські виробники взуття мали фабрики на Сході, у Китаї, Індії чи інших країнах. Можна точно сказати, що попит на нашу продукцію та послуги з боку великих взуттєвих мереж Євросоюзу останнім часом зріс. Власник підприємства каже, що з ним зв'язалися уже десятки компаній. Ми кілька разів провели екскурсії нашою фабрикою. Деякі замовники оголосили про початок співпраці в другій половині листопада, на початку грудня. Експорт із Азії продовжує скорочуватися. На початку цього року багато які компанії зіткнулися з проблемами в роботі в Південно-Східній Азії. Причина полягає у високих логістичних і транспортних витратах, а ще в дуже утруднених умовах ведення бізнесу, транспортування та логістики. Як очікується, Туреччина цього року експортує рекордний обсяг одягу завдяки зростанню замовлень з Євросоюзу. При цьому багато компаній, як і раніше, сильно залежать від В'єтнаму, де недавні зупинки виробництва призвели до серйозних збоїв. Деякі великі компанії, такі як Коламбія, уже попередили, що будуть затримки з випуском осінніх та весняних колекцій. У деяких випадках очікують недостатнього розмірного асортименту.